Вітаю. Сьогодні 7 роковини трагічних подій Революції Гідності. 18 лютого 2014 року почалося найкривавіше протистояння між активістами Майдану та силовиками. Зранку протестувальники пішли до Верховної Ради, вимагали обмежити повноваження президента Януковича. Перші сутички розпочалися на Шовковичній та Кріпосному провулку. Ввечері силовики прорвали барикади та витіснили протестувальників із урядового кварталу. Почався штурм, під час якого спалахнув будинок профспілок. На той момент там був шпиталь. 18 лютого загинули 20 активістів. З нагоди 7-ї річниці Революції Гідності у столиці відбудуться поминальні заходи. А у Київському будинку кіно вже відкрилася фотовиставка. Її автор не лише фотохудожник, а й безпосередній учасник тих подій. Триватиме експозиція до 5 квітня. На відкритті побувала наша кореспондентка Марія Кагал. Вулиця Героїв Небесної Сотні, а 7 років тому – Інститутська. Саме тут відбувалися найкривавіші події Революції Гідності. Водомети, БТРи, тітушки та снайпери проти дерев'яних щитів та саморобної зброї. У період з 18 по 21 лютого – понад 100 загиблих. Нині на цій вулиці на кожному кроці спогади про полеглих. Серед них міг опинитися й Олександр – фотохудожник та автор виставки. На цій світлині він націлив фотоапарат на беркутівця. Той поцілив у відповідь. Та, на щастя, куля лише зачепила Олександра. Я собі залишив, що там один на вулиці, біля мене нікого не було. Несподівано розвертається цей беркутівець і з пістолета мені стріляє в голову. Я навіть не зрозумів, я дивлюся, витерся, дивлюся. Думав, спотів від напруження, то кров була. Проте нині, каже, завдяки цим знімкам він щороку має змогу нагадувати людям про криваві і водночас поворотні події. Ну, самі фотографії говорять за себе. Це кожна маленька розповідь в кожній фотографії. І я пишаюся тим, що чи в Львові, чи в Тернополі, в багатьох містах був, ці виставки відкривав, підходили люди, пізнавали себе. Василь теж колишній учасник Майдану. 18 лютого йому також дісталося. Силовики накинулися на нього та добряче побили. Але, розповідає, коли згадує тодішні революційні події, у пам'яті одразу виринають світлі спогади. Люди поважали один другого, усміхалися. В мене було таке відчуття, що це маленька республіка мрії, де би хотілося жити. І хоча відтоді спливло вже чимало років, винні у вбивствах та побиттях людей і досі не покарані. Майданівці весь цей час ходять по судах, аби домогтися справедливості. Марія Кагал, Віталій Коваленко, новини, телеканал «Інтер». На 2 місяці арештували усіх 6 затриманих напередодні кримських татар. Такий запобіжний захід обрав Київський райсуд Сімферополя. Їх звинувачують у причетності до організації «Хізбут Тахрір», яку в Росії вважають терористичною. Вчора російські силовики провели масові обшуки в окупованому Криму. За повідомленням кримських активістів, серед затриманих, зокрема, учасники акції протесту у Москві 2019 року, а також учасники проєкту для дітей, політв'язнів «Кримське дитинство». Активісти кажуть, що кільком затриманим силовики навмисне підкинули кілька екземплярів забороненої літератури. 4 ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Окупанти били з мінометів поблизу Новомихайлівки на Донеччині, з гранатометів та стрілецької зброї в районі Славного, Шумів та Південного. Втрат серед військових не було, запевнили у штабі. В Умані потрапили до лікарні 2 восьмикласниці. Дівчата випили по 10 пігулок дротаверину у приміщенні школи. Учениці у задовільному стані. Обставини отруєння з'ясовує поліція Черкащини. Нагадаю, 2 дні тому у Боярці на Київщині одна учениця померла після того, як випила 40 таких пігулок. Попередньо встановили, що підліток брала участь у грі однієї з соцмереж. Директора школи відсторонили від посади на час розслідування. Скандальна рівненська стоматологиня, яка вчиняла насильство над малими пацієнтами, переховується від правоохоронців. Про таке заявили у поліції. За їхніми словами, на лікарку і далі сиплються скарги від батьків. Нагадаю, моторошні кадри, на яких Інна Кравчук мучить дітей, днями з'явилися у мережі та приголомшили країну. На відео жінка б'є та душить своїх маленьких пацієнтів. Загалом у поліції вже відкрили 5 кримінальних проваджень. Приватна клініка нині зачинена.
Час першочергового спілкування із лікаркою остання своєї вини не визнавала та запевняла, що тілесних ушкоджень не наносила. Втім, наразі будь-який зв'язок із нею відсутній. Адвокат, який повідомив, що представляє її інтереси, наразі поки ніяких показів не дає. Досудові розслідування тривають. У Північній Македонії стартувала вакцинація проти коронавірусу. Кілька днів тому до країни прибула перша партія вакцини Pfizer, близько 5000 доз. Першими щеплять працівників столичної клініки інфекційних хвороб. Від початку пандемії у Північній Македонії інфікувалися майже 98 тисяч осіб. Понад 3 тисячі померли. ЄС визнає російську вакцину «Спутник В» лише якщо та пройде всебічну перевірку, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Серед іншого йдеться про інспекцію на місці виробництва препарату в Росії. Водночас, за словами фон дер Ляєн, в ЄС не розуміють, чому Росія пропонує свою вакцину іншим країнам, якщо її власне населення досі не вакциноване. Раніше Литва заявила, що Кремль використовуватиме «Спутник В» як гібридну зброю. А в Бельгії почали з'являтися фейкові російські препарати. Тамтешня влада вже застерегла своїх громадян бути обережними і не купувати підробок. Більше деталей в Олени Абрамович. Обережно, підробки. Урядова група Бельгії з питань вакцинації попередила мешканців країни. У продажу з'явились фальшиві вакцини. І чиновники навіть вказали, хто саме, ймовірно, займається махінаціями. Застерігаємо вас від фейкових вакцин, які, схоже, мають переважно російське походження. Їх безпека та ефективність не підтверджені. Ми радимо усім не купувати ці препарати ні на вулиці чи у магазинах, ні онлайн. Єдині надійні та ефективні вакцини будуть для вас безкоштовними. Про час і місце вакцинації мешканці Бельгії мають отримати повідомлення від місцевої влади у березні. І тут теж потрібно буде бути обережними, бо у Великій Британії, наприклад, шахраї надсилали людям електронні листи з запрошенням на вакцинацію і проханням надати банківські дані, буцімто для верифікації особи. Тим часом Європейський офіс протидії шахрайству повідомив і про спроби ошукати урядовців. Нам надходять повідомлення про шахраїв, які пропонують вакцини урядам країн ЄС. Пропозиції можуть надходити у різних формах. Наприклад, вони можуть пропонувати великий обсяг, надавати одну поставку задля отримання першого платежу авансом і зникати, або пропонувати партії підроблених вакцин. І що більше сертифіковані виробники затримують постачання вакцин, то більше пропозицій надходить від зловмисників. Раніше про оферту купити вакцини AstraZeneca від дубайського посередника розповідав чеський прем'єр. В AstraZeneca тоді застерегли, жодного стосунку до цього не мають. Наразі ми не здійснюємо продаж чи постачання вакцин у приватному порядку. Якщо хтось пропонує приватні вакцини, то це найімовірніша підробка. Тому від них слід відмовитися та повідомити про це місцевим органам охорони здоров'я. Попереджав про махінації з вакцинами Інтерпол ще у грудні минулого року. На гарячому шахраїв у Європі поки що не встигли впіймати. А от в Китаї на початку лютого правоохоронці викрили мережу складів, де виготовляли підробки сироваток. Там вилучили 3000 шприців, наповнених підсоленою водою. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу Інтер. Понад 11 мільйонів підробних медичних масок конфіскувало ФБР США. Спецоперація тривала кілька тижнів. Фейковий товар поширювали у щонайменше 5 штатах. Остання конфіскована партія налічувала понад мільйон таких масок. У ФБР кажуть, що найближчими тижнями вживатимуть додаткових заходів у цій справі. Нинішня спецоперація відбувається у рамках масштабної акції «Stolen Promise» – «Вкрадена обіцянка», яку розпочали майже рік тому. Її мета – протидія шахрайству, пов'язаному із пандемією. 90 британських добровольців інфікують коронавірусом. Це буде перший у світі такий експеримент. Взяти участь у дослідженні запрошують здорових дорослих людей віком від 18 до 30 років. Науковці хочуть встановити найменшу кількість вірусу, необхідну для інфікування, а також дослідити імунну відповідь організму. На дослідження британський уряд виділив понад 33 мільйони фунтів стерлінгів. Щонайменше семеро людей поранені внаслідок стрілянини у Філадельфії, штат Пенсильванія. Нападник відкрив вогонь по перехожих поблизу залізничної станції. Наймолодшому постраждалому 17 років, найстаршому 71. Він у критичному стані. Нападника невдовзі затримали. Чому він так вчинив, з'ясовують.
США і далі лютує арктичний циклон. Найбільше від негоди потерпають у 4 штатах – Техасі, Міссісіпі, Вірджинії та Північній Кароліні. Зокрема, у Техасі вже третій день поспіль без електрики залишаються понад 2,5 мільйони домогосподарств. Вже загинули понад 20 людей. На цьому поки що все. Підсумки інформаційного ранку підіб'ємо о 9:00. Повертайтеся.